Друзі, всім привітули! За вікном хоч і морозно, але все ж таки приємно світить сонечко. І якщо сісти біля віконця, то навіть можна зігрітися під час відсутності світла. До речі, ми з родиною на вихідні подивилися другого аватара на сайті UA Кіно. Ой, хлопці, щось відверто сюжет висмоктаний з пальця. Під кінець взагалі таке враження, що Титаник якийсь дивишся. Ну, Джеймс Кемерон, як завжди, у своїх традиціях. Але взагалі на один раз подивитись на якість спецефектів, ну, все ж таки можна. В другий раз я би все ж таки не став передивлятися. В цьому відео ми обговоримо головні фішки оновлення 9.7. Можливо, хтось ще не бачив або вирішив ще раз послухати. Тому, друже, буду вдячний, якщо підтримаєш канал своєю смачною подобайкою. Напишеш будь-який коментар по типу «Покемони смажать картоплю на грилі». До речі, велика подяка за підтримку таким козакам, як Кубініц, Бордерленд, Енві та Вервов. Ну, або просто Перевертень. Дякую за те, що продлили або тільки оформили спонсорську переплату. Поки жив буду, не забуду, якого я кохаю. Ну що ж, менше за слова, більше за справи. Рушаймо в мандри по стежкам майбутнього не менш цікавого оновлення. І так, почнемо, напевно, саме з танчиків, котрі варто очікувати в PBR-якості. На цей раз додали 1.8 і 2 рівня. Ти диви, до кінця року всі 10 рівні будуть PBR-якості. Тепер красувати своїми формами та пропорціями буде борщик. Хоча якось гармата в нього стала настільки маленька, що мені здається, зараз навіть у Вадима буде трішки більше. Хто не зрозумів, тепер саме 15-сантиметрова гармата буде виглядати нібито у нас звичайний маузган. Не знаю, на хіба зробили саме так, але тепер борщик виглядає не як потужний хлопак, котрим навіть фашист Ганс був завжди задоволений. Погляньте на мого хлопчика. Так, так. Зразковий юний фашист. Тепер борщ виглядає як звичайнисенький безхатько, на котрого і подивитися буде боляче. Йдемо далі. Для поціновувачів радянських важких танчиків тепер справжнє свято. Бо побачити ІСА 4-го в PBR-якості – це дійсно досить потужна річ. Особливо легендарному камуфляжі танк реально файнесенький. Також не забули розробники і за барабаху під назвою ФВ-4005. Тепер родина бан-машин може спати спокійно. Бо можна сказати, що кожна бабаха тепер має нову якість. Господи! Окрім всього цього, великий резонанс викликала і поява українського інтерфейсу в оновленні 9.7. Де саме викликала, ви запитаєте? А на моєму старому каналі ось там коментарі дійсно горить, палає. Читаєш і думку гадаєш. Боже, яке кончене. Цікавого більшість інших блогерів навіть промовчили про цю подію, а для мобільної гри це дійсно дуже незвичайне оновлення. Бо у більшості мобільних проєктів українського інтерфейсу взагалі немає. Хоча мені здається, це лише питання часу. Тепер Солов'їну можна побачити і у налаштуваннях, і під час виконання бойових задач. Там поки що в деяких місцях інтерфейс трішки сирий і має недоліки з перекладом, але сподіваюся, вже на виході ми побачимо справжнісеньке тістечко з вишенкою згори. Також розробники додали і звуки пострілів з перекладом на українську. На жаль, озвучили не з нуля, а взяли з великого брату. Або, як то пишуть взагалі підписники, навіть з модів. Але самі фразочки дійсно неймовірні, ну ви самі можете все послухати. Від себе хочу подякувати розробникам за їх працю, вклад і внесок, бо для мене це буде найкраще оновлення за всі часи. Це база, це фундамент. Також нарешті ми дочекалися нову гілку китайських легких танчиків, котрі на мій подив вийшли взагалі не дуже. Ну, наприклад, 6-й рівень по технічним властивостям здає позиції преміум-аналогу Тайпу 64-му. Той же самий 7-й рівень буде гірше, ніж преміум-аналог Type 62. А якщо подивитись на всю гілку разом, то одразу розумієш, що потрапив на якусь фабрику по виробництву піратських айфонів, де різниця між 6-м та 10-м рівнем майже немає.
Таке враження, що з однієї бочки всіх розливали. Але 10-й рівень дійсно виглядає цікаво. Маленький, файнесенький і досить швидкий. Єдине, що гратися буде складно. Тому чекаємо нову гілку у грі. Обов'язково зроблю огляд для підписників. З приводу інтерфейсу нас теж чекають деякі зміни. Наприклад, тепер, якщо зайти у сховище і подивитись на всі сертифікати, тепер сертифікат на прем має інший вигляд. Або сертифікат на 100 одиниць золота. Чи стало краще, то ви вже можете написати в коментарі. На мою думку, якось незвичайно, але цікаво, яку ви маєте думку. Хоча розумію, що деякі все одно напишуть, як завжди. Отайно, я вибачаюсь. Не забули розробники на тесті дати можливість пограти в покращеному Мідлбурзі. Тепер мапа виглядає дійсно гарно, стильно, урбаністично. Мені, як і більшості, зайшло по самі помідори. Навіть фашист Ганс оцінив. Каже, виглядаєте, що треба, навіть краще, ніж хотілося би. З приводу оптимізації, в мене на бюджетному iPad 2022 року взагалі лагів або просадок FPS не було. Але я і не граю на максимальних налаштуваннях, а саме на середніх, десь низьких і трішки високих, щоб грати було комфортно і без фрізів. Бо це дуже критично під час бою і сильно впливає на ігролад, коли йде вмазанка в рандомі. Мапа PBR дуже сподобалась. Чекаємо з нетерпінням, коли додадуть у гру. А тепер остання новина – це великий ребаланс по гілкам. Якщо чесно, не розумію, на що воно потрібно. Але тепер, хлопці та дівчата, запам'ятайте, якісь гілки постійно будуть ребалансити. Можливо, під потребу сучасного рандому. Наприклад, гілка фаша тепер буде більш-менш барабанною. Навіть 9-й рівень отримає барабан. Гілка леопарда стане трішки краще з приводу середнього пошкодження і влучності. Гілка патана стане більш влучною, десь трішки міцною. Тобто взагалі ребаланс гілок не такий і лячний. Японський важкий танк Type 71 не помре. Взагалі навіть на сотку отримає більше ХП. Єдине обладнання на швидкість отримає лише 25% потужності. І це, на мою думку, взагалі не страшний нерв. Бо для важкого танчика головне це альфа або шикарна броня. З приводу другого питань немає. І нема, і не буде. Я так взагалі сильно все це не відчую, бо все одно ставлю на КВН обладнання. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал і притискати дзвоника. Попереду в мене ще дуже багато ідей для відео. Дай Боже, доживемо, переможемо і все в нас буде файно. До побачення, телепузики.